Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії «Південь», військовий експерт, з нами на зв'язку. Пане Сергію, доброго ранку. Вітаємо. Якщо він добрий. Слава Україні, слава Збройним силам. Вітаю, колеги. Доброго ранку. Героям слава. А пане Сергію, чекаємо на офіційну інформацію, але перед тим запитаємо у вас. Як пройшла минула ніч? Наскільки вона була спокійною на південному напрямку, і, зокрема, в Одеській області? Я би сказав, що вона була спокійною, тому що дійсно продовжувалася масована атака шахедами. І бачимо, цього разу знову використовувалася така тактика заплутування цих маршрутів відповідних руху шахедів. Заходили з Чорного моря, з мису Чауда, і, власне, використовували транзитом і Одеську область, зокрема, коли йшли шахеди на інші регіони нашої держави, підсумку винирнули аж під столицею, і там працювали засоби протиповітряної оборони. Працювало ППО також і у нас. Також ворог намагався знову показати, що він атакує Придунав'я, те, що було у нас напередодні, а саме Ізмаїльський район, Білгород-Дністровський район. Ну і, власне, ця робота ППО, ми дійсно почекаємо офіційних даних про те, що відбулося, і, скажімо так, наслідків певних, якщо щось падало, а дійсно падало, і навіть повідомлення від місцевих мешканців надходили, відповідно, по цих, скажімо так, повідомленнях відпрацювали військові, в тому числі. Зараз не буду говорити про локації, звісно, але шахеди падали від того, що була ефективна робота засобів протиповітряної оборони, але більше, мені здається, потерпали цієї ночі, і було дуже багато роботи на Миколаївському напрямку. Ми говоримо про Миколаївську область, там Очаків дуже гучно було, так що ворог продовжував масштабні такі атаки. І, власне, ще треба подивитися, що так двічі поспіль фактично великою кількістю шахедів було атаковано Україну. Ну, попередні дані там кілька десятків, я зараз не буду точні цифри говорити, бо вони від повітряних сил все-таки будуть офіційними. Тому було досить таки спекотно. Але Одещина вже близько другої години ночі був відбій повітряної тривоги, на відміну від інших регіонів. Пане Сергію, а з приводу активностей в акваторії Чорного моря не поділитесь інформацією? Ну, напередодні, вже пізно ввечері, фактично це було вночі, повідомлялося про те, що вийшов фрегат «Адмірал Макаров», традиційно один з тих ракетоносіїв, які виходять на бойове чергування. Вийшов на бойове чергування саме, власне, і 8 крилатих ракет морського базування типу «Калібр» має на своєму борту. Чи зміниться ця ситуація на ранок? Звичайно, вона може змінитися, тому що ці кілька днів ворог тримав ракетоносії у своїх базах, відповідно. І, знаєте, така тенденція, певно, проглядається, що коли використовуються шахеди, в тому числі, то, ну, більше для моральної якоїсь підтримки, емоційної підтримки, інформаційної, в тому числі, ворог намагається виводити ракетоносії до Чорного моря на бойове чергування. Тому що абсолютно вірно, зараз калібри все-таки не так активно використовуються, як це було, ну, ще скажемо, там досить таки вже далекий час тому. Хоча ракетна атака 7-го числа, вона була відзначена в тому числі 3 калібрами, але всі вони були збиті. Пане Сергію, докладніше саме про 7 лютого хотіла вас запитати. Зараз є багато інформації з приводу використання ось цієї гіперзвукової ракети «Циркон», але немає ще офіційних підтверджених даних з приводу цієї ракети. Що ви особисто думаєте? Чи дійсно зараз вона є на озброєнні російської армії і загрожує українцям? Ну, перш за все, я думаю про те, що дійсно треба почекати офіційної інформації і опиратися саме на неї, тому що припущень у нашому воєнному житті вже занадто багато, і вносити, скажімо так, до голови наших глядачів, в тому числі, певну інформацію, зайву, можливо, воно так і не треба. Дуже багато інформаційних складових, і ви це знаєте не гірше, ніж я, можливо, і краще, у тих процесах, які відбуваються з російської сторони, тому що коли заявляється про певний вид зброї, і ця зброя начебто стоїть уже там десь на фронті безпосередньо, в підсумку немає підтверджень, ми розуміємо прекрасно, що тут робота і на внутрішнього споживача абсолютно, ну і в тому числі на весь світ. Подивіться, які ми тут круті, у нас це є, ви нічого з цим зробити не можете. Ну, давайте згадаємо кінжали, так? Вони дійсно є, вони були. Але те, що вони не збиваються, виявилося сутою брехнею.
Пане Сергію, зараз процитую одного свого колегу. Він сказав так: наскільки, каже, я розумію цей етап війни, це ми тримаємо оборону в Україні, наступаємо в Росії. Мається на увазі серію вибухів, які сталися особливо останнім часом на території Російської Федерації. Знов таки, партизанський рух АТЕШ в телеграмі пише, що в Криму виявили чергову радіолокаційну станцію. Противник має назву. Відомо, що досить дірява ППО зараз на території Російської Федерації. Скажіть, будь ласка, наскільки нашпигований РЕБами зараз Крим? І чи є тенденція до збільшення чи зменшення цих РЕБів? Ну, по-перше, був відчутний удар по Бельбеку. Дійсно, це, скажімо так, не просто емоційний якийсь ляпас під час війни. Показали, що долітає вже і туди. А це удар і в тому числі по радіолокації, по управлінню цими системами на території, зокрема, тимчасово окупованого Криму. А ми дійсно говоримо про те, що насичений Крим надзвичайно системами протиповітряної оборони і тими супутніми, скажімо, підрозділами, які на це працюють. Наскільки він стає дірявим, ми це бачимо після дій наших повітряних сил, зокрема, або інших структур сил оборони. Я думаю, що таких дірочок, принаймні, буде ставати все більше, тому що подивіться по географії локацій, де було нанесено відповідно удари Збройними силами України, то сьогодні немає на території Криму жодного військового об'єкту, жодної локації, де не могло бути завдане вогневе ураження з боку Збройних сил України. Тому ця насиченість, ну, вона грає на руку. Дуже багато об'єктів на території Криму, надзвичайно багато, які є законними цілями, їх треба уражати. Як не дивно, я зараз процитую фактично декого з російських пропагандонів, які казали, наприклад, про наш Очак або про Миколаївщину, буквально це було напередодні, що куди не летить там, то можна потрапити на наші військові об'єкти. Хочу сказати, що відповідь, насиченість тимчасово окупованого Криму, вона набагато щільніша, ніж я сказав про Миколаївську область, зокрема. Тому у нас, скажімо так, козирних карт набагато більше. Але це робота, виснажлива робота, в тому числі на території тимчасово окупованої Брянщини, Білгородщини. Власне, в глибині російської території, поки що російської території. Я думаю, що відповідь не забариться. Знаєте, такі відчуття, принаймні після цих, скажімо так, спекотних ночей в Україні від шахедів. Я думаю, що деякі з них, вибачте, психануть і полетять до Росії. Але вже з іншої. Хай, це вже буде інша історія, і нам вона буде більш цікава. Пане Сергію, про козирі хочу запитати. Адмірал Макаров – це козир зараз в руках російської армії в нашому морі? Ну, ракетоносії у них багато ще, і ми це прекрасно розуміємо, і ракети є, і зараз, наскільки мені відомо, вони, звичайно, намагаються вирішити питання для того, щоб створити нову базу спорядження калібрами, на відміну від Севастополя, який знаходиться, знову-таки, в зоні ураження Збройними силами України. Звичайно, це загроза. Як би ми не говорили, там, Лішанка чи по-іншому, і не рекомендували цим кораблям йти долучитися до крейсера Москва, будь-яка бойова одиниця є бойовою одиницею. І треба реагувати на ті виклики, які є. Ракетна загроза, вона є постійною. І ми можемо про це говорити кожного дня, поки ракетоносії є у Чорноморській флотилії Російської Федерації. Пане Сергію, з питаннями безпеки пов'язане, зокрема, і питання стабільної роботи транспортного / зернового коридору. Як з оцією роботою останнім часом? Ну, давайте спробую відповісти, як це ми робимо в Одесі. Тема працює. І вона працює з тими показниками, які, ну, можливо, неочікувані були з одного боку, а з іншого прогнозувалися. І все це стало можливим завдяки тій безпековій ситуації, яка складається в Чорному морі. Тобто, якщо ми говоримо про те, що Україна знаходиться зараз, є продовження вашої цитати, знаходиться в активній обороні і наступає, в тому числі, на території Російської Федерації, давайте не забувати про Чорне море. Тут Україна веде наступальні дії, відповідно, в цьому форматі, в якому він є.
І це забезпечило роботу морського коридору, морських маршрутів. І я думаю, що принаймні на цю годину це питання, воно, звичайно, не закрите, загроза є, але тим не менше бачите, що нарощування обсягів йде, і про це говорять і профільні фахівці, і це добре. Це показник безпековості. Пане Сергію, старший радник Центру стратегічних і міжнародних досліджень, полковник у відставці Корпусу морської піхоти США Марк Канціан у інтерв'ю виданню Foreign Affairs заявив про те, що Україна досягла чималих успіхів у Чорному морі і виграла цю битву. Наскільки ви підтверджуєте цю тезу в тому, що наші військові, в тому, що наші морські сили показують дійсно успіхи, ми не сумніваємось, але не хочеться робити поспішних висновків. Які проміжні висновки можете зробити ви? Ми отримали перемогу в декількох боях, але битва ще далеко не виграна. І, власне, це продовження того питання про ракетоносії, які знаходяться у Чорному морі. Я реаліст, без завищених очікувань, що попереду дуже багато роботи. І сподіваємося на те, що ті зусилля, які сили оборони демонструють у Чорному морі, а саме сили оборони, це і військово-морські сили, це і Служба безпеки, головне управління розвідки, і повітряні сили. Ми бачимо, що всі структури працюють. Я думаю, що цей поступальний, скажімо, наш крок, він буде продовжений. Але це дуже важка робота, тому хотілося б, щоб Чорноморська флотилія пішла зразу вся на дно. Але чи могли ми навіть рік тому говорити про те, що ракетоносії будуть знаходитися, наприклад, в районі Новоросійська? Але, до речі, вони звідти і пускали калібри, так що до закінчення битви ще дуже багато часу. Пане Сергію, менше 2 хвилин, тим не менше, поставлю питання, нагадаю глядачам, що ви одесит. Пане Сергію, яка атмосфера зараз в місті, особливо зважаючи на ось ці новини там про точкові ексеси, так, пов'язані з мешканцями Одеси? Скажіть, будь ласка, це історія про нагнітання ситуації чи не зовсім? Я, власне, кримсько-херсонсько-львівський одесит, це буде більш точніше, звичайно, перш за все, українець. Настрої тривожні, тому що коли там є прильоти, то зрозуміло, що люди хвилюються. Але це стимулює до продовження нашої боротьби. Паніки точно немає, люди заряджені на роботу, працюємо. Працюємо в тому числі і по виявленню ворожих певних кадрів. Оце контрдиверсійна боротьба, бачите, якось про неї стало менше говорити, тому що вона є доволі таки успішною. Я думаю, що багато новин ми почуємо за певний час, як і коригувальники ворожого вогню викривали, і за це треба подякувати Службі безпеки України. Настрої робочі, багато роботи. А ми дякуємо вам, дякуємо, пане Сергію, за те, що долучаєтесь, за важливу і цікаву розмову. Завжди раді бачити вас тут в прямому ефірі. Дякуємо. Дякую. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», військовий експерт, був на зв'язку зі студією.